Навіть не вірилося, що може щось бути. Бо прийшовши сюди, потрібно будувати церкву. Закінчуємо вже проєкт на будівництво кам'яного храму. Шукаємо кошти, коштів ніде немає. Стою перед престолом, опускаю руки, кажу: «Господи, якщо ти не поможеш, то нічого не буде». Буквально через декілька днів телефонує один чоловік, каже: «Отче, я готовий побудувати вам церкву, але з одною умовою, що вона буде дерев'яна». Нам дали цю територію, це територія 60 сотих. У нас громада починалася з 2-3 чоловік. Спочатку страх брав. То тут була така яма, не можу сказати, звалисько, таке що страшне. Ми сюди навезли 600 машин землі, тут під нами є завезено. Так хотілося побачити вже скоріше церкву, дочекалися. Я ніби другий раз народився, що я радий, що це все, як то кажуть, той мій труд не став марним. Перше, коли ми заходимо на територію, ми бачимо пам'ятник ангела білого. Це є пам'ятник, встановлений на честь Небесної Сотні. Це мають бути стації, виготовлені з шамоту. І тоді вони будуть встановлені сюди, в ці рамки, і це буде вже повноцінна наша хресна дорога. Це символ жертв голодоморів. І ніби також і символічно є, що ми через терпіння йдемо до Воскресіння. Все робимо спільними силами, силами з парафіянами. І підливання, і стриження газонів, і поливання квітів. Одні тут прибирають, одні в церкві, хто куди. Кожен має вже якийсь участок роботи і працює. Та і так вже кожен вечір майже сюди приходжу, спочатку на службу. Часом, якщо більше роботи, на службу і не йду, а виконую якісь тут роботи такі по господарству. Ми тут в основному ми дивимося, щоб десь як бур'ян, або що, щоб було чистенько, що хтось підійде, щоб не сказали, що ніхто за тим пам'ятником не дивиться. От прочитайте вірші. Приходь до мене, мамо, на могилу, коли калина біло зацвіте. Я упав за край соборну Україну. Таким усміхненим згадай, прошу мене. Це, знаєте, всередині. Бо люди проходять мимо, кажуть: «Як у вас тут?» В цьому храмі є мощі святого Шарбеля. Ще навіть за свого життя він прославлявся чудесами, що люди за його посередництвом отримували зцілення. Кожної неділі всі збираються і перед святою літургією моляться вервицю. Зараз намірення вервиці ми маємо за мир і спокій в Україні, і за наших військовослужбовців, щоб усі живими, здоровими повернулися до своїх домівок. Але єсть у нас і рукаво. Амінь.
наш хор – це є народний хор, називається «Самуїлка», тобто співає службу «Самуїлку» народну. Молитвами вороги. І вранці бігала слухати, як співають, що співають. І я там отримувала таке задоволення і все думаю, як я хочу співати в церкві. І з часом моя ця мрія здійснилася. Таке іде облегшення, і коли вже виходиш на вулицю, йдеш, і так здається, що ззаді крила виросли, і ти не йдеш, а тебе щось піднімає, і ти так ніби не йдеш, але ти вдома. Підпаде під суд, хто скаже брату і нікчема, той підпаде під Верховний суд. Слава Богу, чи слава Богу, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині по всі часи на віки вічні, амінь. Господи, наша парафія дає приклад не тільки молитвою, але не тільки словом, як то кажуть, але також і ділом. Сьогодні був майстер-клас по вишиванні стрічкою. Діти гуртуються, молодь гуртується. Тут перед великодніми святами писанки дуже гарні малювали. Я знаю, що і горнятка розписували. Ну, сьогодні діти вчаться малювати. Була моя перша квіточка. Зараз будемо вишивати вашу першу квіточку. Ця техніка, ну, мабуть, найпростіша. За вечір ручник реально вишити. З того центру, зараз я буду показувати, має остатня бути. У мене була кольору розового, жовтого і голубого, і буде ще зелені листочки. Діти починають ходити до церкви, то трошки стають такі і спокійніші, і такі зацікавленіші. Ручка. Ручка. Англійською. Пен. Пен. Я запропонував, чи батьки не мають нічого проти, якщо ми будемо дітей навчати англійської мови. Всі були тільки за. Ми прочитали, що можна водити діток на всякі ці гуртки. Кожного разу є хтось новий, кожного разу приходять нові дітки, хочуть займатися, хочуть вчитися. Вивченята закрили, ніхто не дивиться, ніхто. Я працюю вчителем багато років, дуже люблю свою роботу, люблю англійську мову. На даний час перебуваю в декретній відпустці, маю більше часу. І оскільки декретні відпустки цього часу буває занадто багато, тому я вирішила, що можна виділити цих 3 години в тиждень для того, щоб поспілкуватися з людьми, з дітьми і для власного інтересу, і для якогось такого відчуття, що я ще потрібна. Люди масово сидять біля телевізорів, дивляться на ці новини, які робляться в Україні, і всі переживають, і всі приходять, а що буде далі, а як жити з цим. Ну і була така пропозиція, щоб зробити вечір патріотичної пісні, щоб і відразу підняти дух цей патріотичний, і саме, щоб через пісню виплеснути ті всі свої емоції, щоб не тримати цього всього. Молюся за пам'ять,
йдемо до людей і допомагаємо. Не питаємо, якої конфесії, не питаємо, до якої політичної партії належить, але просто бачимо, що людина має потребу, потрібно її підтримати, і ми її підтримуємо. Ми маємо тут у храмі ящик такий, простенький, і на ньому пише, що збір вживаних речей для потребуючих. І кожен парафіянин дивиться, в мене там вдома є в шафі такі речі, що я вже не хочу в них ходити, і шкода їх викинути, то вони віддають сюди, і ми потім розподіляємо, кому вони потрібні. Щось трошки. Дуже дякуємо. Його парафіяни завжди приносять нам допомогу матеріальну і продуктами, і цукерками, і печивом, і одягом, і взуттям, іграшками. Всім, що можуть, вони нам допомагають. Дитячі, спіднички, кофти, рубашечки, там тубрючки. Отакі є от речі. Ми складаємо окремо. Дитячі речі складаємо окремо. Дитячі, дорослі речі ми складаємо окремо, дитячі. Щоб людині легше було шукати. Тут піджаки, тут підписані штани, тут підписані блузки. Ми вже не риємося по всіх ящиках. Ми достаємо конкретно той ящик, де написано брюки. Окремо речі відкладаємо для лежачих, тому що її ми відвозимо на дом або передаємо через соціальних працівників. Завжди раді. Є так само у нас дорослі 40 років, 30 років, але для них іграшка. У них, на жаль, такі є різні діагнози, що для них іграшка, як для трьохрічної дитинки. Ми допомагаємо завжди діткам. Особливо акції робимо великодній кошик. Святий Миколай іде до дітей сиріт. Чим можемо, як то кажуть, тим і завжди допомагаємо. Отець Роман, як приходить у своїх таких золотистих жовтих ризах, діти кричать: «Святий Миколай приїхав!» Починаючи десь із вересня місяця, дітки пишуть листи до Святого Миколая і висловлюють свої бажання. Ці листи ми всі збирали, цих дітей. Отець Роман їх розміщав по сайтах соціальних, де кожна людина, яка хоче допомогти дитині, брала цей, наприклад, лист до Святого Миколая і каже: «Ага, я хочу виконати це бажання». Так як у нас багато із діток є і соціально незахищених, то вони дуже чекають цих подарунків. Це дуже важливо сьогодні в нашому світі, коли ти знаєш, що за твоїми плечима стоїть Господь Бог і парафіяни, які готові прийти тобі на допомогу. Ми є одна сім'я, ми є одна родина. І дбаємо за ту єдність, щоб вона була між нами. Ну, не можу я тепер звідси фактично і дня відлучитись. Я не знаю. Я от кожен день вранці я побігла сюди. Якщо ти не віриш, навіть в маленьку ідею, якщо ти не віриш, то навіщо жити, да, якщо не вірити? Планів маємо багато. Мріємо, але завдяки тому, що мріємо, і наші плани збуваються.